Доброго дня, Миколаїв, 10 червня, 23 рік. Дякую, хто все-таки цікавиться каналом. Це добре. Хто прийшов, пішов. Дякую всім. Дуже багато цікавинок, не тільки про рослини, про сільське виробництво. Є про домашнє, про рослини. Заходьте на списки відтворення, там все розписано по темам. Сьогодні тема у нас об'їзд полів і пшениця. Наша пшеничка, яку ми витягували, яка у нас після гербіцидів попередника хворіла, все вона відходила. Посів 1,8 мільйона, 3 через 1, рідкувата, але ми раді, що вона хоч дала колос, тому що я не надіявся, що взагалі тут щось буде. Стан її чистенький, обробляли ми гербіцидом Квелекс, бур'янів у нас зовсім немає. Все це є на каналі, в списках відтворення по пшениці. Ось такий її стан зараз. Ось такий колосок. Маємо. Рідкувата вона. Але вона взяла те, що їй потрібно. Вона була б налилася, але ви бачите, які у нас вже тріщини. У нас пройшов був дощ, а потім ось, які тріщини. Вже сухо. Вона підгорає, вона згорає. Але, зберемо те, що нам виросло. Те, що ми зробили, те, що виросло. Ось підійдемо, де, так сказати, як мишоловки в нас були. Тут вона, звичайно, ну, як я вже казав, можливо, це тут якраз і не вийшло гербіцидного ефекту, і вона була б уся. Ну, вона тут і поодинока, можна сказати. Ну, ось вона стоїть в рядку, тут ось рядок. Але вона просто стоїть на мишоловці, так сказати. І ось ми маємо ось такий колос. Ось такі колоски. Ось такий гарний колос. То якби вона така була вся, ми б танцювали танці. Але маємо, що маємо. Буде нам наука, що буде з ситуацією взагалі по зерновим в цьому році. Я маю на рахунок того, що цінова політика і чи вигідно їй буде її вирощувати. Зараз ми перейдемо тут, де ми вдобре, там у нас було по селітросану 100 кілограм. Тут у нас пшеничка 100 кілограм пулану. Ось ми перейшли на неї. Такий загальний вигляд вона має. Добрий він чи поганий. Будемо вже це говорити, коли скосимо. Але ми знаємо, що у нас було з нею. Як вона переживала стреси після гербіцидної обробки попередника. Маємо надію, що зберемо і перекриємо хоча б витрати. Хоча б перекрити витрати. Ось, да. Якби вона була ось така, як ось тут, де нас були миші нарили, то це було б добре. Чому так вийшло? Ми вже піднімали цю тему, не знаємо. Такий стан, так само ми вже зустрінемося. Ми обробили її, були карбамідом після цвітіння з інсектицидом. Шкідників немає. Хвороб на прапорцевому великих теж ми не бачимо.
низ згорає, підгорає. Дякувати Богу, дасть нам зібрати, і все буде добре. І будемо годувати ми знову весь світ своїм дешевим зерном. І ніхто нам за це не буде дякувати. А ми дякуємо воїнам ЗСУ, які нас охороняють, які ложуть свої життя. Ми їх підтримуємо. Кожен робить свою справу. Слава Україні!